Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Улюблені браті і сестри, вітаю вас з наступаючим престольним святом, святом архістратига Божого Михаїла, якого урочисто ми вшановуємо. І день, з яким нас пов'язує дуже багато подій 21-го століття. Коли ми згадуємо свято архістратига Михаїла, ми згадуємо того, про якого ніхто не якого ніхто не бачив, але всі чули. Чули ми, чули наші прадіди, чули наші прапрадіди. І з святом архістратига Михаїла пов'язані інші свята, чудо архістратига Михаїла, архангелів, ангелів. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що кожен із нас, хто визнає це свято, чи приймає це свято, є людина віруюча. Бо за визначенням віри, а що таке віра? Віра – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. Ось це є визначення віри. Видимому, як невидимому. Тому, визначаючи ось цю основу розуміння віри, не просто в буття Боже, не просто в існування Боже, в існування іншого світу, світу матеріального і світу духовного, світу людей і світу ангелів, світу матерії і світу духу. І ось поєднання цього в одній особі, в особі завершення творіння земного, є людина, яка складається із тіла, складається із душі, і є цим центром, навколо якого все відбувається, все життя. Розвиток матеріального світу, життя духовного світу. У центрі є сама людина. А хто ця людина? Як ви гадаєте? Хто ця людина, про яку я зараз хочу вам сказати? Це є кожен із вас. Людина, кожен із вас. Ви бачите, як нас прибило все донизу, що ми навіть не розуміємо, що мова йде про нас самих. Ми живемо всім, але не живемо собою і своїм. Думаємо про себе, але не живемо своїм. Іде про людину як таку, про тебе. Про тебе особисто, не про когось іншого. Адже найважливіше – це уважно читати або слухати слова Священного Писання. Основна і найголовніша заповідь це полюби Господа Бога твого всім серцем, всією кріпостю, всім розумінням. А друга заповідь подібна до першої. Як звучить? Полюби. Як? Ставлю зразу ж завдання. А ви себе любите? Ви зауважте, ніхто про себе зараз не сказав, що себе любить. Повний храм людей, а ви не можете відважитися усвідомити, збагнути. Або в питанні, а та як, це як я себе маю любити? А це що тут таке? А що це за запитання? Ось це те, про що я говорив. Центр Вселенної – це ви. Центр Вселенної навколо вас. І не чіпайте ні Бога, не чіпайте ні ближнього. Навчіться любити себе. Кого треба любити в першу чергу? Візьміть пальчика.
Кого треба любити? Покажіть, в першу чергу, кого? Себе навчіться любити. Якщо ви навчитеся любити себе, це означає, що ви маєте поняття любові. Бо ви знаєте, що таке. Ви маєте живий приклад, що таке любити. А тоді можна сказати і ближнього. Бо Господь говорить, а каже, а Бог? А що Господь Євангеліє Марка каже? Все, що ви зробили ближнім моїм, це ви зробили мені. Якщо ви ближньому зробили добре, ви зробили це Богові добре. Тоді легко говорити, я люблю Бога, бо ти знаєш, що таке любити. В тебе поняття є, розуміння. А так це пусті слова, за якими нічого не стоїть. Тільки звук. І то дуже неголосний. Так ось в центрі Вселенної ви не хтось, не щось, не якесь, а ви в центрі світу. Це треба збагнути глибоко. І якщо ти не збагнеш цього, помреш. Помреш в першу чергу духовно, бо ти духовний мерець, а потім не умреш фізично. А потім умреш, тому що ти порушуєш закон. Закон, встановлений Богом, закон гармонії і закон правди. Якщо ти його порушуєш, ти помреш. Єва з Адамом порушили закон, померли. Порушив будь-який закон, загинеш. Технічний закон. Не йди, бо загинеш. Пішов, не повірив, загинув. Тому смерть починається із середини тебе. Не ззовні, а з середини тебе. Якщо ти її приймаєш, вона тобою володіє. Якщо ти її не приймаєш, ти оздоровлюєшся, ізцілюєшся, ти перемагаєш її, тобі нічого не страшно. Стає не страшно. Нам всім страшно, ми всі боїмося. Якихось небезпек, якоїсь там неприємності, ми всі боїмося. Але внутрішній каже, я не боюся, і пішов. Я можу, і пішов, і зробив, і здійснив. Але починати треба це від себе особисто. Від тебе це залежить. Багато ми сьогодні чуємо, давайте помолимось за воїна. Або дивимось в кожного, хто перебуває на фронті, він ходить вже з сльозами. Повстає питання, а чого ти плачеш? Чого ти плачеш? Причина твого плачу. На фронті. А в автомобілі хіба не гинуть? А в інших місцях хіба не гинуть, якщо говорити питання життя і смерті? Но ми ж не плачемо. Тому кажу вам, не кличте біду. Ви вірте, що вернуться живими, здоровими і з перемогою. І якщо ця віра буде ваша велика, цей же євангелист говорить, якщо віра твоя буде з гірчичне зерно, скажи горіці, рушся з місця, вона рушиться, гори можна рухати. І якщо ти віриш, що він прийде, то він прийде. Якщо ти сумніваєшся, чи він прийде, і починаєш плакати, сумніву піддаєм, саме його буття на фронті. Ми піддаємо сумніву. Ось традиційний приклад, традиційний, який я привожу. Слизько зараз. Слизько. Ідеш, каже, ой, я впаду, раз впав, я так і знав. Звідки ти знав, що ти впадеш? Ти просто хотів впасти. Якщо ти йдеш твердо, то навіть якщо ти впав, то ти не замітив, став і пішов далі. Але я так і знав. Не клич вовка з лісу. Ще інше є прислів'я. Треба вірити. Вірити, що повернуться. Вірити, що живими. Вірити, що буде перемога. І тоді воно так і наступить. Але все це починається із любові до себе. Коли ти зібраний, коли ти вмієш любити. Ти можеш любити на відстані. Ти можеш послати ту емоцію туди. Цей звук, цей голос.
цю любов можеш послати до тієї людини, якої немає з тобою сьогодні поряд. Незалежно. Війна – це мирний час. Незалежно. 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 Але якщо ти віриш в життя, будеш жити. Кажуть, чи хочеш ти бути щасливим? От вас запитаю, ви хочете бути щасливими? Ну що так, слабенько відповідаєте? Треба твердо відповідати. Хочу бути? Хочу. Тоді я вам продовжу казати, будьте. А що вам для треба? Ти хочеш бути щасливим? Будь. Тебе щасливим ніхто не зробить. Навколо тебе можуть лише створити умови, щоб ти був щасливим. Але щасливим людина робить сама себе. І нещасною людина робить сама себе. Нам створюють умови. Диявол пастки розставляє, добрі люди руки протягують, але можна пастку обійти і можна в руку плюнути. Руку з добром можна плюнути. Все залежить від нас, від оцього створіння, яке називається людина. А хто ця людина? Ще раз вас запитую. Ви ця людина. Ви оця людина, збагніть. Може складно це зрозуміти, але це треба зрозуміти. Не зрозумієш, значить ти не людина. Треба це зрозуміти. Де центр світу, скажіть мені? І вас запитаю. Зараз всіх питаю, виявляється, не всі знають. Ми. Люди. Тепліше, але не гаряче. Де центр світу? Рожище центр світу, що не було? Грудня центр, о, бачите, зобразили правильно. Грудня центр світу, центр Вселенної Грудня. А всі кажуть, хтось іншому думає, це їхні проблеми, що вони так думають. Це їхні проблеми, що вони так думають. А ви повинні бути впевнені, що Грудня центр світу, ви самі центральні, ви найголові, і це правда. В очах Божих, в думках Божих, в промислу Божому – це правда. Ви в центрі, ви найголовніші, ви самі любимі Богом. І це просто так, і жити треба от в цій любові, у цьому розумінні, що ти потрібний, про тебе пам'ятають, що в тебе є перспектива, в тебе є життя, в тебе є майбутнє, в тебе є не лише минуле, а в тебе є майбутнє. І воно так і буде. І якщо ти повіриш в це, то воно так і буде. Як будеш сумніватися, плакати, скиглити, Бог реагує на тебе, на такого, який ти є. Якщо ти плачеш, то Бог не знає, що ти хочеш. Ти просто плачеш. Зауважте дитя. Якщо воно плаче, ну то трясуть тим дитям, аби не плакало. І аби мовчало, йому зразу якусь печеньку в рота і мовчи. Ну коли дитина щось хоче, тарбає тебе за спідницю, ти знаєш, що це йому шкідливо, ти знаєш, що ти не маєш де взяти, ну потім, це називається, розбиваєшся об камені, достаєш і збагнеш, бо воно хоче. І якщо ми до Бога будемо скиглити, то він дасть нам печеньку, мовчить і не плачте. Але якщо ми чогось хочемо досягнути, навіть незбагненного, неможливого, нереалістичного, то можливо, тому що все, що в людей неможливо, у Бога є все можливе. Ти можеш це здійснити. Ти можеш, тому що ти з Богом, і Бог з тобою, і ти можеш це здійснити. Ось це усвідомлення, що ти в центрі світу. Усвідомлення, що ти людина. Усвідомлення, що ти образ і подобіє Боже. Усвідомлення, як себе любити, тоді ти стаєш щасливим. Інших тоді питань немає. Тому відкинули весь сумнів, відкинули весь переляк, відкинули страх перед зимою, кажуть, холодно. Виживемо чи не виживемо? Та ми Чорнобиль пережили, що ви переживаєте, зиму не переживемо. Чорнобиль пережили, а ви зиму не переживете. Будете тісніше спати один біля одного, та й все, загрієтеся. Переживемо. І як один
гарний чоловік казав, каже, ми будемо жити так довго, що ще простудишся на насмерть на їхньому похороні. Тому ми переживемо всі, тому що ми стоїмо на правді, ми стоїмо на любові до своєї землі, до своїх людей, до ближніх, до своєї батьківщини. Ми нікуди не виїжджаємо, ми в центрі, куди ж з центра виїжджають? Ну поки в центр їдуть всі, в центр всі мають. Ще трошки покладемо тротуар, щоб можна ходити на велосипеді їздити, і все буде нормально. Тротуар прямо зрожиш в Жидичину по дорозі, можна буде ходити. Тут гарно, тут хорошо, от в це треба вірити і так треба жити. Так живуть Швейцарія, країна, в якій там горбки, де там той бізнес. Ну всі там хочуть відкрити банк, і всі там щось хочуть мати банк. Євреї, пустеля, голод, одні камінці там і все остальне. Жиди хорошо живуть. І багато інших народів, не буду говорити, хто в одній постелі, хто на болоті, хто десь. Японія взагалі без корисних копалин. Японці, все саме шикарне. І так далі, і так далі. Приводити приклади можна багато. Але вони люблять свій край, створюють собі життя там щасливе, користуються тим, що є, і прагнуть до кращого. І тому наш теперішній термін, теперішній вислів, коли вас запитають, а я вас запитаю, подивлюся, як ви відповісте. Як ваші справи? Добре. Дуже добре. І ще є які варіанти? Добре. Знаєте, як дуже найчастіше кажуть, слава Богу, аби не гірше. Кажете ж так, так? Да? Викинули це з обіходу. Викинули. Чого ж, аби не гірше? Ми тепер повинні казати, як поживаємо. Слава Богу за те, що є, і прагнемо до кращого. Ну, бо те, що є, треба дякувати Богу, що маємо, але нас це не задовільняє. Нам потрібен рух, і тому ми прагнемо до кращого. А буде краще як? Добре і дуже добре. У нас інших варіантів просто нема. Як ваші справи? Дуже добре. Далі продовжуйте. Ну і прагнемо до кращого. Як? Слава Богу за те, що є, і прагнемо до кращого. Ось це повинно бути в розумі, в висловах, в словах, в картинах, в відкритках і так далі, і так далі, і так далі. Ще одну тему з вами обговоримо. Різдво Христове. Календар і так далі. Питають, так коли сьогодні святкуємо Різдво? 7-го чи 25-го? Я пропоную вам кращий варіант. З 25-го по 7-го. Ну чого тільки один день? Раніше почнемо, раніше веселіше буде. Так краще з 25-го по 7-го. Хочу вам авторитетно заявити, завжди святкували Різдво 25 грудня. Завжди. Тільки повстало питання, а коли це 25 грудня? Це 25 грудня 30-го? Чи це 25 грудня 7-го? Чи це 25 грудня 25-го? Ви ж пам'ятаєте, Велика Октябрьська, ми йшли на парад 7-го. Оце тому треба робити декомунізацію календаря. Це ж комуністи все напутали. Кажуть, Октябрьська революція чи жовтневі свята. Ну 7 листопада йшли на парад. Пам'ятаєте ж це? Ну це ж не це неправильно. Якщо це октябрьське, то це не ноябрьське. Якщо це жовтневі, то це не листопадеві. Давайте ж нарешті визначати, що в нас є свої українські традиції, є логіка всіх цих вчинків. І не треба робити. Тому декомунізовуємо. Починаємо 25-го і 7-го завершуємо святкувати. Хто має ще за що святкувати, продовжує святкувати. Зима – час комунікації. Зима – час комунікації. Українці завжди жили іншим календарем. Бо як таке поняття літочислення починалося воно завжди, коли? Хто знає, коли літочислення починалося в наших пращурах?
Ні. 24. От правильно хтось сказав. Зайдете за ліковкою, я поставлю. 21 березня українці починали свій літопис. І тому називається «Літо від створення світу», до речі, яке? 7531 літо від створення світу зараз. Називається 7531 літо від створення світу. І тому, відповідно, той, хто писав цю історію, як називався? Літописець. Літопис від поняття «літо». Від того ж зразу «многоє літа співає», а не «багато років». «Многоліта», да? «Многоліття виголошується». Весна після березня місяця розпочиналися святкування, розпочиналися співати пісні-співи. Зокрема, той, який ми сьогодні часто чуємо на Різдво, який ніякого відношення Леонтович з Щедрівкою не має. Ну, прилетіла ластівочка, пам'ятаєте? Ну, яка ластівка в січні місяці прилетить? Лапи обморозить. Ну, про що співає? Яке? Пшеницю. Хто пшеницю в сніг сипить? І каже, сію вій. Тільки п'яний. Ну, всі пшеницю сіяли коли? Весною. Це був обмін посівним матеріалом. Це було скидалося тим, кому не вистачало пшениці. Щоб весною сіяли і приговорювали. Сію вію посіваю. Твоя жінка хороша. Підбілювали хати. Підбілювали все остальне. Означало, починалася весна. Починалося життя. Починалося життя. Оце було наші свята. Ось це було особливий день. І завершувалося яким святом? Святом врожаю. Це святом врожаю. Його ще в свято врожаю виставляли гарбуза. З тим і пов'язано, якщо дівчина не хоче виходити заміж за хлопця, а це до Дмитра дівка. А, бачите, як все знає. Гарбузів запасли, так? Тому тримала гарбуза чого? Вона йому бажала щастя, але не з неї. І щоб йому теж було хорошо, вона йому плоди врожаю. А гарбуз собою символізував сім'ю, достаток, здоров'я, гарбузова каша, сік, то для зору, то для печінки, то для всього остального. Гарбузи їдять. І останній продукт, який забирали з поля, був гарбуз. І сьогодні, до речі, якраз ці наближаються дні, воно називалося, як називалося, хто як його назвав? Хто День подяки? Протестанти привнесли до нас цю культуру. Називається День подяки. Хтось назвав це Хеллоїм. Палять то саме гарбуза з іншим розумінням цього слова. Да? Сьогодні кажуть, День сільського господарства. А в неділю День аграрію взагалі. Ну, в неділю День аграрію. Бо я вчора був запрошений, то я через те й знаю. Але все одно це ось цей період часу, коли перед Різдвяним постом, а це на хвилинку, ми вже сьогодні живемо згідно того, що ми будемо святкувати, то піст починається з 14 листопада. 14, якщо ми починаємо святкувати Різдво 25, значить піст повинен починатися 14. 14 листопада, то якраз до 14 листопада відсвятковували усі жнива, все підводили підсумок. Чим люди займалися далі? Спілкувалися один з одним, був час спілкування, вишивали, щось там плели, молотили. Це був час, тепер це модне слово називається комунікація. Спілкування живе, тому що літом не було часу. Всі спішили, хотіли щось зробити, встигнути, зібрати врожай, щоб не пропало, запастися на зиму, а це час зимовий. Тому час великий, час святкувань, час відпочивання, час зустрічів. Спілкувалися батьки з дітьми, діти з батьками, один одного бачили, можна було обняти. Зараз взагалі шикарно, світло виключають, це так прекрасно, представляєте? Це ж можна сидіти без телефона, можна когось почути, побачити, а ні, нащупати вночі. Це ж шикарно. Значить, хтось в хаті є, з кимось побалакати. Оця комунікація, живе спілкування, адже ми перестаємо спілкуватися один з одним. Кожен в телефоні, дитина їсть, перед нею телефон. Ти сидиш телефон,
Пустушку може мама вийти з дому забути для дитини, але телефон – ні. А телефон, як пропаде, майже як молоко пропало. То пропав телефон. Тому треба змінювати. Ми це говоримо не в означенні просто критики, а треба змінювати, щоб людина пам'ятала, що вона образ і подобає Боже. Треба любити себе, треба любити ближнього, треба любити батьків. А це еліксир довговічності. Треба любити дітей, треба любити свою батьківщину, говорити про щось хороше, сіяти в думках щось хороше, правильне, і тоді з тим гарним настроєм ти зустрінеш Різдво Христове. Тоді для тебе це буде свято, і не буде принципово день, тому що для тебе це буде період. З 25 по 7. Як вам такий варіант? Красно. Тільки одні сподобалося, я бачу. Всі останні задумалися, що робити. Як вітязь на розпутті, знаю, це у вас. А як же? А привичка? Це ж привичку треба ламати. Нічого більше, крім привички, яка не має до релігійного ніякого відношення. Просто так привикли. От просто так привикли. Тому я бажаю, щоб сьогодні оце свято Архистратига Михаїла, яке наступає, а це вже було свято по новому календарю. Введення. По новому календарю введення. У нас багато парафій, які переходять на цей, на новий календар. Давайте все. Вже як логічно, то логічно. Ходимо, то ходимо. Ми не так. День сюди, день туди, одною ногою туди, другою. Так розчахнутися можна. Тому я бажаю, щоб ми сьогодні усвідомили, що ми великі в очах Божих. Нас Бог любить. І ту свою велику любов ви сьогодні виражаєте в іконописі. Цю свою велику любов до Бога ви виражаєте в іконостасі, який ми сьогодні освятили. Цю велику свою любов виражаєте до нашої батьківщини. Велику любов виражаєте в молитві і турботі про наших воїнів. Турботі і за те, що була перемога. Тому ми скажемо, смерть москалям, слава Збройним силам України і справа найкращим, слава найкращим парафіянам центра світу Рудня. Божого благословення усім вам і гарних, подальших, щасливих, щасливого многоліття в вашому особистому житті і житті вашої парафії. Слава Ісусу Христу!